Blahoslovi Vladyko. Blahosloven Boh náš, zauši nyní po všech čas i na víke věčný. Amen. Sláva Tebí, Bože náš, sláva Tebí. Cariu nebesný, otišitele duši místní, že všude jsi se napomňáš, skarbe div життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, що любив смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, що любив смертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині повсяк час і навіки вічний. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, сили немочі наші, імені Твого роди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося Христові Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадім до самому Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Благослови. Душа моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми великий. Ти оглянувся величі і красою, Ти світло наче ризою покрився. Ти розп'яв мене наче намет небо, Ти збудував у своїй горлиці вода. І з храм собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогненне слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитавшись повік вічні. Безодною, немов одежею покрив її, понад горами стали води. Перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли. Підвелися гори, зійшли долини, до місця, що ти їм призначив. Поставив їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрили землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть поміж горами. Усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ними куплеться небесне птаство, з-поміж гіляк дає свій голос. Ти напуваєш гори своїм горнич, і земля насичується плодом діл твоїх. Ти розчуєш траву для скоту,
зело для вжит на вжиток людям, щоб хліб із землі добували. Воно в серці людське з'ясяли олією, щоб він не ясніло обличчя, і хліб, що кріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри луанські, що посадив її. На них гніздяча птичі, вусли на кипарисках їхнє житло. Високі гори оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі добровні. Ливенята рікають за здобичою своєю, поживи від Бога для себе просять. Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вчора. Яка їх твоїх діл, Господи, сила, у мудрості все ти створив. О, на землі твоїх створінь, ось море велике, перешкоди і в цьому плазнують без ліку звірі малих і великих. Там кораблі проходять, Левіян, якого ти собі створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб надав їм у свій час поживу. Коли даєш їм поживу, вони збирають, як розтулиш свою руку, вони насичуються благо. Вони бентежаючи, коли ховаєш від свій, як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаючи у свій порог. Зійшлеш свій дух, і вони оживають, і ти відновляєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Погляне він на землю, і вона стрясеться, торкнеться гіри, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псальми співатиму, поки буду жити. Нехай буде присмена йому моя приємна моя пісня, у Господі я веселитиму. Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконник більше нехай не буде. Благослови, душа моя, Господа. Сонце знає свій захід, наводиш темряву, і ніч надходить. Яка їх твоїх діл, Господи, сила, у мудрість все ти створити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсяк час, і навіки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Мирі Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві, помолімся. За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска, Папа Римського, Господеві, помолімся. Господи, помилуй.
за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кирила Лаврентія, і чесне презвітуство у Христі діяконство, за весь притчі люди Господеві помолімся. За Богом бережені народ наш, за правління за все військо Господеві помолімся. За місто це і за кожне місто, країну і за те, що з вірою животних Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плоди у земних чеснемирних Господеві помолімся. За те, що плавають, подорожують, за недужих зражають плодені спасені Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, ніби нужди Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородичу, пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе не одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо тобі належить до всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, взиваю я до тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю я до тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед тобою, підношенням рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи. Погостав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх врятую. Не дай схилитися серце моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що трохи беззаконня. Ні, ласощі їхні я не хочу їсти. Нехай праведник по добробу б'є мене і виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Як все таке молитимусь, не зважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть в ущелини скелі, то почують, що слова мої любі. Не мов би хтось зробив і зрозлив землю, розкидають їхні кості перед адом. Бо до тебе, Господи, мій Боже, мої очі, до тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від птиці, що її наставили на мене, і від сільця тих, що творять незаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся.
я виливаю, мою скруту йому я виявляю. Кого ли тривожить мені дух мій, ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно поставили сільце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене. Нема куди мені тікати, нема нікого, хто піклувався би мною. До тебе, Господи, взиваю і кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Біги, веди зі в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш. З глибини взиваю до тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто боїться, Господи, та в тебе є прощення. Задля імені Твого надіюча, Господи, надіюча душа моя на слово Твоє, надіюча душа моя на Господа. Усе створіння змінилося від страху, коли побачило, як ти, Христе, на хресті. Сонце потьмарилось, і основи землі сколихнулися. Все співстраждало з Творцем світу. Господи, що з волі своєї терпів за нас страждання, слава Тобі. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Беззаконні і нечестиві люди, чому ж ви укладаєте задуми безумні? Навіщо життя всіх на смерть ви засудили? Ой, диво велике, Творець світу віддається в руки беззаконників. Чоловіколюбець підноситься на хрест, щоб визволити з аду в'язнів, які взивають. Довго терпеливі, Господи, слава Тобі. Бо в Господа милість і відкуплення велике в Нього, Він визволить від усього беззаконня Його. Як побачила тебе слови, сьогодні на хресті пренепорочена діва, по материнському від жаху зайшлася і серцем дуже побивала, та й гірко зітхаючи з глибини душі у словах промовляла: «Ой, горе мені, божественне дитя моє, горе мені, світло світу, навіщо заховався ти від очей моїх, анче Божі? Не від ангельські хори вжахнулися, ви взиваючи,
Незбагненний Господи, слава Тобі. Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Як діва, що непорочно Тебе породила, побачила Тебе, Христе, повислого на дереві, Твореця світу і Бога, то гірко заплакала. Сину мій, де поділася краса обличчя Твого, не можу дивитись, бо не по правді розпинають Тебе, але незабаром стань, щоб я побачила Твоє з мертвих на третій день воскресіння. Велике, бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Сьогодні владика стоїть перед Пилатом, і його творця засуджують на хрест. Він, як ангець, добровільно приходить, щоб його пробили цвяхами і бік йому прибили. Губкою напуває того, хто манну, як дощ, зливав. По лиці дозволяє себе бити Спаситель світу. Твореця усіх висміють його ж раби. За розпинателю він умовляє свого отця, кажучи: «Отче, відпусти їм цей гріх, бо не знають беззаконники, яке злочинять». Чинять, яка велика любов Господа до людей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Страшна і непрославна таємниця сьогодні здійснюється на очах наших. Схоплено неосяжного того, хто визволив Адама від прокляття за зв'язано, і того, хто знає всі таємниці душі, несправедливо допитують, той, хто безодню зачинив у в'язницю, кидають. Перед Пилатом стоїть того, перед яким зо страхом стоять небесні сили. Створителя вдаряє рука, яку він створив. На хрест засуджують суддю живих і мертвих. У гріб вкладає того, хто ад зруйнував. Незлобний Господи, що витерпів з милосердя свого і всіх спасаєш від засудження, слава Тобі. Премудрість прости, світло тихе, святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого, блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечі, гірне, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Достойно є
поклоняєтеся, на всяк прославляти тебе по голосами побожними і Сину Божий. Все життя даєш усьому світу, тому світ уве слави тебе. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні. Поділили ризи моїми собою. І за одежу мою кидали жере. Боже, Боже мій, знайся наді мною, чому ти мене покинув? Поділили ризи моїми собою. І за одежу мою кидали жере. Премудрість. З книги пророка Ісаї читання. Будьмо уважні. Так говорить Господь, ось пощастить слузи моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим, і як шахалися неслені, глядівши на нього, вигляд його нема нічого людського в собі, так здивує він багато народів, царі затулять рота свого, бо таке побачать, що їм не оповідалось, довідаються про таке, чого не чули. Хто би повірив тому, що ми чули, кому рамено Господнє об'явилось, він, мо той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, ні начинення його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немо людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його не за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою, провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв свої уст. Немов ягня, що не заріз ведуть його, немов німа вівці перед обстрігачами, не відкривав він уст. Насильно, скорим судом його вкопили. Хтось його з учасників думав, що його видано в землі живих, і що за гріхи народу свого його побито аж до смерти. Віб йому призначили разом з безбожними, і ми з злочинцями його могила. Хоч він і не вчинив насильства, і не було обману на устах у нього, та Господь схотів придавити його страждання. Якщо він принесе своє життя в покуту, то побачить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох,
їхні беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому, як пай, премногих, він сильними буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв, коли взяв на себе гріх багатьох і за грішників заступався, лекуй неплідна ти, що не родила. Закричи з радости і веселився, ти, що пологових болів не знала, побільш дітей у покутної, ніж мішної, Слово Господнє. Будьмо уважні, мир всім премудріш, будьмо уважні. Поділили ризи мої між собою і за одежу мою кидали жерем. Господь Боже, мого спасіння, я видінь кличу і вночі перед тобою скаржу. Поклали мене в глибоку яму, у темряву, та витінь смерти. Премудріщ до коринтян післання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття і сестри, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Написано, бо знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу, а що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрости шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа Божу могутність і Божу мудрість. Бо нібито не мудре Боже, мудріше від людської мудрості, і не мічне Боже, не міцніше від людської сили. Погляньте, брати, на знання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав не мудре світу цього, щоб засоромити мудрих і безсильне світу. Бог вибрав, щоб засоромити сильним, і незнане світу та погоржене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб зневечити те, що було, щоб жодне тіло не вивищувалося перед Богом. Тож через нього ви у Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога і оправданням і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. А я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов
звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами, чи мудрістю ні. Я вирішив не знати нічого більшого між вами, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алілуя, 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 алілуя. Спаси мене, Боже, бо вони дійшли до душі моєї. Алілуя, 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 алілуя. Ганьба розбила моє серце, і я знемісся. Алілуя, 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 алілуя. Нехай в очах їм потемніє, щоб не бачили. Алілуя. Алілуя, алілуя. Премудрий спрости, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. І духові твоєму. Від Матея святого Євангелія, читання. Уважні. Тоді первосвященики і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І взявши його, повели та й передали правителеві Пилатові. Тоді Юда, який його зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся і повернув 30 срібників назад первосвящениками і старшим. Зрішив я, сказав, видавши кров невину. Ті ж відповіли, що нам до того, ти побачиш. Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть та і повісився. Первосвященики завжали ті гроші і кажуть, їх не годиться класти до скарбони, бо це ціна крови. Порадувшись, вони купили за них гончарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле і досі зветься полем крови. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже, і взяли вони 30 срібників, ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як Господь мені звелів був. Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його, «Ти цар юдейський?» Ісус відповів, «Ти кажеш». Та коли первосвященики і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього, «Хіба не чуєш усього, стільки то свідчать на тебе?» А Ісус не відповів йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варава. І коли вони зібралися, Пилат каже до них, «Кого бажаєте, що я вам відпустив, Вараву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав, бо він добре, що вони з зависті його видали. І коли він сидів на судилищі,
його жінка прислала йому сказати, нічого не роби праведникові тому, бо я сьогодні вісні багато витерпіла заради нього. Та первосвященики і старші намовили народ просити за Вараву, а Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм, кого ж двох бажаєте, щоб я відпустив вам? Ті відповіли Вараву. Каже до них Пилат, що ж маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли, нехай буде розіп'ятий. Спитав він, що злого вчинив він? Вони ще більше стали кричати, нехай буде розіп'ятий. Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води і умив перед народом руки та і каже, я не винний крови праведника цього, ви побачите. Увесь же народ відповів, кажучи, кров його на нас і на наших дітях. Тоді він відпустив їм Вараву, а Ісуса, вичувавши, видав на розп'яття. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, розтягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали у праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, плюзували з нього, кажучи, «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, натягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киренеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Прибивши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати череп місце, дали йому випити вина, змішаного жовчу, але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його там стерегти. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи, «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!» А другий, озвавшися, скартав його і мовив, «Чи не боїся Бога, ти ще покутуєш ту саму кару?» Бо ж ми приймаємо кару гідно наших учинків, все ще не зробив нічого злого. І сказав, Ісусе, сідай про мене, як прийдеш у своє царство. Сказав Ісус до нього, істину кажу тобі, що ходні будеш зі мною у раю. Ті, що проходили повз нього, лихословили його, і похитували своїми головами, кажучи, «Ти, що руйнуєш храм, і за три дні відбудовую знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з Христа». Так само і первосвященики насміхалися з книжниками та старшими, говоривши, «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з Христа, і ми увіруємо в нього». Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам Бог казав, «Я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ними розіп'яті, ображали його.
Від шостої години темрява настала по всім краю аж до дев'ятої години, а близько дев'ятої години Ісус крикнув міцним голосом, вимовляючи «Елі, Елі, лема сафактані», тобто «Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали, він Ілью кличе. І негайно один із них підбіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші сказали, лише побачимо, чи прийде Ілля його рятувати. А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж донизу, і земля затряслася, скели порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали, і вийшовши з гробів по його воскресінні, вийшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили, «Се справді був Син Божий». Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися у суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоб переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож, вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що він уже вмер, не переламали його голінок, лише один з вояків проколов йому списом бік, і витекла нагайно кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його. І він знає, що говорить правду, що ви теж увірували. Посталося те, щоб здійснилося Писання, кістка його не буде поламана. І знову інше Писання, споглядатимуть на того, кого прокололи. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони йшли слідом за Ісусом з Галилеї і йому прислуховували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа і мати синів Заведея. Якщо настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ареметеї на ім'я Йосиф, що і сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у свій новій гробниці, що її висік у скелі. І прикотивши до входу гробниці, великий камінь відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробниці. Слава долготерпінню Твоєму, Господи! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі брати і сестри в Христі, найвищим кульмінаційним моментом богослужбових відправ Великого Четверга та Страшної П'ятниці є Ісусова смерть на хресті. Значимість цього моменту як кульмінаційного наголошується навіть в описі того, що відбувалося з природою, коли Ісус помер. У Святому Письмі читаємо таке. Від шостої години
темрява настала по всім краю аж до 9-ї години. А Ісус, скликнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж до низу, і земля затряслася, скели порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали. Смерть Ісуса Христа, Божого Сина, стурбувала навіть сотворений Богом природний світ. Вона принесла те, що ми часом називаємо природних трагедія чи катастрофа. Однак, насправді сталася трагедія, яка набагато більше за будь-яку природню трагедію чи стихійну катастрофу, і цю трагедію спричинили люди. Це було рішення і вчинки людей, які жили з часи Ісуса. Саме вони привезли до розп'яття і заставили природний світ так гостро відреагувати. Отож, сьогодні, у Страсну п'ятницю, ми маємо нагоду роздумувати над стражданнями та смертю Ісуса Христа, над природними катастрофами, що стаються у світі, та над тим, як люди, обираючи між добром або злом, можуть мати вплив на те, що відбувається у світі. 35 років тому українці, а з ними і цілий світ, запізнали трагедію, знану як Чорнобиль. Тоді ми побачили, як недобре людське рішення спричинило багато лиха багатьом людям і природі. Навіть донині ми не знаємо напевно, чи Чорнобильська трагедія сталася з вини однієї людини чи групи людей. Нам важко сказати, чи причиною трагедії був брак знань про ядерну систему, чи було це людське лінивство і недбалство. Єдине, що ми знаємо, напевно, Чорнобильська трагедія сталася з вини людей, а не природи. Послання Страсної п'ятниці є посланням до цілого людства. Це послання каже, що величезної шкоди завдається людям, коли всілякі, чи то політичні, чи релігійні, чи інші групи приймають рішення, які не шанують гідність людського життя згідно з Христового вчення. Послання Страсної п'ятниці говорить нам, що погане рішення однієї людини може обернутися у велику несправедливість щодо інших людей, так само, як заздрість Юди відправила Ісуса Христа на хресну дорогу. Дорогі брати і сестри, з часів Ісуса багато що змінилося у світі. Ми володіємо науковим знанням про світ і знаємо, як він функціонує. Ми можемо прогнозувати погоду. Ми винайшли нові медичні засоби лікувати хвороби. Ми навіть знаємо, як заставити енергію сонця та вітру служити нашим потребам. Але наскільки ми, як люди, змінилися від часів Ісуса Христа? Люди усе ще намагаються осягнути якісь переваги у житті коштом поніження інших людей. Люди усе ще здатні ігнорувати своїх ближніх, які не мають їжі, праці, притулку чи даху над головою. Батькам не вдається дати дітям добру освіту і виховання вдома та у школі. Діти не дбають за своїх похилих віком недужих та самотних батьків. Перелік людських помилок
є нескінченим. Але, мої дорогі, навіть при Христі Ісуса були знаки надії. Було кілька вірних послідовників, включно з Марією, його матерію та Іваном, улюбленим апостолом, які залишилися вірними Христові, коли він висів на хресті. Був там добрий розбійник, який визнав невинність та доброту Ісуса. Був там сміливий учинок чужинця Йосифа з Арметеї, який віддав Ісусові свій гріб, аби його могли належно поховати. І сьогодні ми без особливих зусиль можемо розпізнавати усі погані діла, чинені людьми. Одночасно ми можемо знайти натхнення у словах та ділах Ісуса та тих людей, які наслідують Його приклад у ділах. Ми роздумуємо про тих працівників на Чорнобильській атомній станції, які ризикували своїм здоров'ям та життям, коли працювали там над саркофагом, щоб запобігти подальшій шкоді. Ми роздумуємо про членів парламенту, які присвятили своє життя зупиненню у світі торгівлі людьми, жертвами якої часто стають молоді українки. Ми роздумуємо про наші численні парафіян, які підтримують харчами та грошима бідних, які приходять до Welcome Home тут у Вінніпезі. У сьогоднішньому читанні апостола святий Павло каже вірним Коринту про парадокс Христа. Слово по хрест клопота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Мої дорогі, бажаю усім вам віднайти ту надію на Божу силу у Христі Ісуса Христа. Бо ця Божа сила може подолати усі сили зла, яке людство нерідко собі обирає. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мисли нашої, промовмо! Господи, помилуй! Господи, всетержителю Божицю нашим, молимо ж Тобі, вислухай і помилуй! Господи, помилуй! Помилуй нас, Боже, з великою милостю Твоїй, молимо ж Тобі, вислухай і помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Ще молимо ж за святішого Вселенського архірея нашого Франциска Папа Римського, за блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Лаврентія і за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за цю наших духовних і всіх у Христі братів на і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо ж за Богом бережені народ наш і за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо ж за тут присутніх людей, що очікують Тебе великі багато милості, за те, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Бо милостиві і чоловіку любить Бог, якщо Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас
і на віки вічні. Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословені є ти, Господи, Боже, Отцю наше, і схвальне, і прославлене ім'я Твоє, на віки віки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твої. Благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, Святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня. Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Сповнімо чинні молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Вечора цього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа проси. Подай, Господи. Анела миру, вірного наставника, охорончі душі тіл наших у Господа проси. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів і проріжжя наших у Господа проси. Подай, Господи. Доброго і пошаточного для душі наших і миру для світу у Господа проси. Подай, Господи. Осали чашить я нашого в мирі, поки я не скінчити, у Господа проси. Подай, Господи. Християнської кончини життя нашого, безполісної, безоганної, мирної і добродіти на страшному суді Христовому проси. Подай, Господи. Пресвяту, пречесту, преблагословенну, славну владичицю нашого Богородичу і пресвяну Діву Марію, з усіми святими пом'януше самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу вивідаймо. Амінь, Господи. Бо Ти Бог милості, ласки, чоловіколюбності, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині пошек час і на віки вічні. Мир всі і духові Твоєму. Голови ваші перед Господом схолі. Тобі голоди. Нехай буде влада царства Твого благословена і душа прославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині пошак час і на віки вічні. Амінь. Кого лиз дерева арматейського син, зняв тебе життя всіх мере твого, він смирною плащаницею обгорнув тебе, Христе, і з любов'ю заходився серцем і устами обціловувати нетлінне тіло Твоє, перейняти його страхом, радісно кликну до Тебе. Слава приниженню Твоєму, чоловіколюбче. Господь царює, увелич Він зодягнувся. Поголив гробі новим завесі, поклавися ти всіх
визволителю, то ада наруга всіх, побачивши тебе, жахнулися, кайдани порвалися, ворота поламалися, гроби відкрилися і мертві повставали. Тоді Адам з подякою радісно кликнув до тебе. Слава приниженню твоєму, чоловіколюбче. Бо він утвердив селену, і вона не закитається. Коли ти хрестене, вон не описаний, і безконечний за Божою природою, дав себе добровільно у ріб, з тілом замкнути, ти замкнув тайники смерти, спустошив усе адове царство, і в цю суботу сподоби твого божественного благословення, слави та свій гітлости. Тому ви твоєму, Господи, належить святіш на довгі літа. Коли небесні сили бачили, як беззаконники тебе, Христе, немов обманщика окливе чували, як вони грібний камінь впечатували тими руками, які пробили твої преславні груди, стрепенулася від невмовного твого довготерпіння, але співстраждаючи з нашим спасінням, кликали до тебе. Слава приниженню твоєму, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Тебе, що світлом немов ризою зодягаєшся, зняв Йосип з Никодима, і бачивши мертвого нагого непохованого, ревним плачем заплакали і ридаючи промовили: жалю нас найсолодший Ісусе, побачивши тебе на хресті повислого, сонце негайно мороком покрилося, і земля застряху тряслася, і роздерлася церковна занавіса. Ось тепер бачу тебе, що заради мене добровільно прийняв смерть. Як поховаю тебе, мій Боже, або якою плащаницею обгорену, як я між руками діскнуся нетлінного твого тіла, та як і щедрі пісні заспіваю на твій вітхі, величаю страсті твої
оспівую твій похорон з воскресінням кличучи, Господи, слава тобі. Нині відпускаєш слово свого, Владико, за твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння твоє, що приготував ти перед усіма народами, світло на просвіту погана, і славу люду твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, щиле немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О, Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благообразний Йосип з дерева знявши пречистеє тіло Твоє, плащаницею чистою овив, і пахощами у гробі новим покривши положив. Благообразний Йосип з дерева знявши пречисте і цею чистою обвів, і пахощами в гробі новим покривши положив. Чистеє тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами в гробі новим
принявши положив. Премудрий, благослови, Владико, благословений Христос Бог наш, ставши нині пошек час і на віки вічні. Амінь. Утверді, Боже, святу католицьку віру на віки вічні. Пресвятая Богородице, спаси нас. Преснейшую від Херувимів і незрівня наславнішу від Серафимів, що без отріння Бога Слово породила. Сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, ради нас, людей, і ради нашого спасіння, страшні муки і животворящий хрест, і добровільне погребення тілом прийняти зволив, молитвами причистує своєї матері, святих славних сихвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй спасе нас, як благий, і чоловіко любе.
Щиро дякуємо митрополитові Лаврентії за відправлення Плащаниці. Церква буде відкрита, хто